Розв'яжемо задачу. Відносна густина газу заводнім становить 17. Знайдіть масу 1 літра за нормальних умов цього газу, яка його відносна густина за повітрям. Як завжди, розв'язуючи розрахункові задачі, перша дія – складання скороченої умови. Дано. Відносна густина, позначаємо літерою D, заводнім DH2 дорівнює 17. Дано 1 літр в літрах, відповідно, об'єм газу дорівнює 1 літр. Знайти масу газу і відносну густину за повітрям. Згадайте, що масу можна знайти за формулою. Малярна маса помножити на кількість речовини. Відповідно, малярну масу ми можемо знайти, використовуючи показник відносної густини. Кількість речовини можна знайти, використовуючи поняття об'єм. Перше. Відносна густина заводнім дорівнює відношенню малярної маси газу до малярної маси водню. З цієї формули виводимо: малярна маса газу дорівнює відносна густина заводнім помножити на малярну масу водню. І це дорівнює 17 помножити на 2 грам на моль. І це дорівнює 34 грам на моль. Друга дія. Знайдемо кількість речовини, використовуючи об'єм, який нам відомий. Ню. За об'ємом розраховується як відношення об'єму до малярного об'єму. Об'єм малярний – це стала, яка дорівнює 22,4 літр на моль. Тоді кількість нашого газу – це буде 1 літр поділити на 22,4 літр на моль. Це відповідно 0,45 моль. Третя дія. Знаходимо масу. За формулою, яку ми сьогодні вже згадували, малярна маса помножити на кількість речовини. Маса нашого газу дорівнює малярна маса, відповідно, яку ми знайшли, 34 грам на моль. Помножити на кількість речовини 0,45 моль. І це дорівнює 1,53 грами. Але крім маси газу, нам потрібно знайти ще відносну густину за повітрям. Четверта дія. Відносна густина газу за повітрям дорівнює відношенню малярної маси газу до малярної маси повітря. Тобто малярна маса газу, яку ми знайшли раніше, 34 грами. Поділити, нагадаю ще раз, що малярна маса повітря 29 грам на моль. І це дорівнює 1,17. Відповідь. Маса газу яку ми розрахували, це буде 1,53 грама. Відносна густина нашого газу за повітрям 1,17. Здача розв'язана.